Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. До центру російського міста Таганрога влучила ракета, і Міністерство оборони Російської Федерації звинувачує Україну у ракетному удару по місту. Очільник адміністрації Ростовської області Василій Голубів повідомив, що загиблих при цьому вибуху немає, однак є поранені. За інформацією очільника Ростовської адміністрації, епіцентр вибуху прийшовся на територію Таганрогського художнього музею. Хоча спостерігачі підкреслюють, що вибух відбувся у 2 кілометрах від Таганрогського порту. Як відомо, Таганрог – місто у 50 кілометрах від кордону з Україною. Свого часу воно було частиною Української РСР, але згодом було передано до Російської Федерації. Таганрог, як і інші російські міста, сьогодні використовується Збройними силами Російської Федерації як один з плацдармів для наступу на Україну, як місце для того, щоб Росія утримувала контроль над всім Азовським морем. І саме тому цей приліт ракети до Таганрогу зовсім не перший. Такі удари вже були. І, до речі, сьогодні це також був не один удар. Невдовзі після повідомлення щодо удару ракети по центру Таганрогу Василь Голубів повідомив, що у Азовському районі Ростовської області протиповітряна оборона збила ще одну ракету, нібито в районі міста Азов. Таким чином ми бачимо ситуацію, в якій війна дедалі більше переноситься на територію Російської Федерації. Мені вже неодноразово доводилося пояснювати, що саме перенесення війни на територію Росії є одним з найважливіших моментів, які рано чи пізно примусять політичне керівництво Російської Федерації замислитися щодо сенсу продовження цієї авантюри, яку президент Російської Федерації Володимир Путін розпочав ще у лютого минулого року, і яку, згідно із його виступами і з настроями, він зовсім не збирається закінчувати. От сьогодні Володимир Путін виступав на саміті Росія-Африка і підкреслював, що Росія якраз готова до перемовин з Україною. Однак цих перемовин нібито не бажають у самій Україні, де видано розпорядження про неможливість перемовин з Володимиром Путіним і у західних країнах. Володимир Путін робить цю заяву на тлі пояснень російських чиновників, що ніяких об'єктивних умов для перемовин з Україною не існує. Також ми добре знаємо про умови, які російський очільник висуває в якості необхідних для того, щоб переговірний процес взагалі розпочався. Головна з цих умов – це визнання Україною так званих територіальних реалій. Тобто Україна фактично має погодитися з окупацією Російської Федерації своєї суверенної території – Криму, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і з тим, що ці регіони України тепер є частиною Російської Федерації, як це і записано в Конституції Росії. Однак очевидно, що сама ця ідея є кричущим порушенням міжнародного права. І найголовніше, вона дає Росії можливість сподіватися, що і інші українські регіони можуть у майбутньому бути окуповані і анексовані Російською Федерацією. Платформи для перемовин немає саме тому, що Україна якраз прагне до відновлення міжнародного права. І президент України Володимир Зеленський неодноразово говорив, що перемовини можуть розпочатися саме після того, як російські війська залишать всю суверенну українську територію. А з точки зору російського керівництва, з точки зору російського народу, всі території, які загарбані росіянами, мають бути визнані легітимною територією Російської Федерації. І з цим, як ми знаємо, не погоджується не тільки Україна. Це суперечить міжнародному праву, статуту Організації Об'єднаних Націй. Це повертає весь наш світ у середньовіччя. Оте саме середньовіччя, в якому так чудово живеться Володимиру Путіну, його найближчому оточенню, та й більшості громадян Російської Федерації, які тільки у загарбанні чужих територій бачать якусь компенсацію за власну рабську роль у своїй країні. Таким чином можна говорити про те, що
насправді перенесення війни на територію Російської Федерації дійсно залишається одним з найважливіших сюжетів, які обіцяють у наступні роки сподіватися на припинення цієї війни, яку Володимир Путін розпочав проти України у лютому минулого року. І, звісно, є досить важливим, щоб це припинення війни відбувалося не на російських протиправних, а на українських умовах. І щоб з цим припиненням війни погоджувалася Російська Федерація, тому що ми прекрасно розуміємо, що будь-яке перемир'я, яке не зафіксує того, що Росія погоджується із відновленням територіальної цілісності України, вагітно новою війною, ще більш кривавою і жорстокою, ніж та війна, яка розпочалася у 2022 році, як велике загарбання України. А насправді почалася 2014 року з рішення Володимира Путіна створити умови для підкорення сусідньої держави. І ми з вами, звісно, не уявляємо собі навіть в який часовий період ми зможемо взагалі розпочати хоча б першу розмову про ймовірність закінчення війни на українській землі. А от коли війна відбувається на російській землі, коли громадяни Російської Федерації бачать те ж саме, що бачать упродовж останніх вже майже 18 місяців громадяни України, тоді ми розуміємо, що війна на виснаження, яку Володимир Путін оголосив Україні після того, як зазнав фіаско його так званий бліцкріг, буде не тільки війною за виснаження України, але й війною за виснаження самої Російської Федерації. Що виснажуватися у цій війні, втрачати перспективи майбутнього, буде не тільки та країна, на яку здійснена напад, але й та країна, яка здійснила цю людиноненависницьку агресію. Що росіяни усвідомлять, що перспектив в майбутньому немає також і у них. І це, звичайно, спонукає до більш реалістичного ставлення ситуації, принаймні тоді, коли Володимир Путін перестане бути президентом Росії. Принаймні тоді, коли в 20-30 роки цього сторіччя будуть створені умови для того, щоб Російська Федерація погодилася жити мирно із своїми сусідами і відмовилася від ідеї повернення на кордони Радянського Союзу 1991 року. Тієї самої ідеї, за яку сьогодні російська держава готова заплатити будь-яку ціну. І навіть ціну голоду на глобальному півдні. Адже африканські країни не умовили, як бачимо, Володимира Путіна повернутися до ідеї зернової угоди. І таким чином ми з вами на порозі подій ще більш важливих і масштабних, ніж ті події, які ми бачили 18 місяців поспіль. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buy Me a Coffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Дякую за привітання і легітимізацію отримання мною достойними лауреатами Шевченківської премії. Хай щастить!